Телеканал КРТ представляє. Я от якраз хотів би звернути на увагу на те, що ви написали в Фейсбуці. От мені дуже сподобалося. Я б хотів би, щоб ви так розкрили, ну, в принципі, зачепили цю тему, але більш глибоко її розглянули. От давайте я там першу частину прочитаю для наших телеглядачів. Требування від поліцейської міліції. Полицейской милиции. Мне дуже сподобалось. Носить с собой документы аналогично требованию гражданам носить с собой презервативы для удобства насильника. Гражданка. А теперь раскрыть эту идею. Что вы мали на увазе? Дійсно, у нас наш єдиний кодекс, здається, єдиний, який лишився ще в наслідство від СРСР, це кодекс про адмінправопорушення. І весь дух цього кодексу, він такий СРСРовський. Знаєте, нас декомунізували пам'ятники Леніну, а кодекс лишився. І вічна проблема в нас, є дві величезні проблеми, з якими ми боролися ще коли я був в Офісі Уповноваженого з прав людини. Перша проблема – це коли поліція або міліція, там, ну, правоохоронні органи, зловживали правом на 3 години затримати особу для встановлення особи. І друге – це коли в нас в законодавстві є такі пункти тощо, інше, або інші не заборонені законом, або передбачені законом. Тобто відкриті норми, які давали можливість для лихих на руку можновладців робити тут все, що хочеш. Стосовно документів. Звичайно, що ви можете вдягти не ту куртку і вийти, і бути в святій впевненості в тому, що у вас є документи, вийшли, а документів при вас немає. Що робити? Нічого, не панікувати. Тому що Конституція і закони не вимагають від вас мати при собі ані паспорт, ані там труси на діті, або ще щось. Це можете вирішувати виключно ви. Поліція вимагає від вас, щоб ви мали при собі паспорт. Навіщо? Для того, щоб скласти на вас протокол на 17 тисяч. Чому? Тому що для складання протоколу їм необхідно встановити вашу особу. От вони і кажуть, знаєте, як оце я рекомендував гражданкам, носіть презервативи для того, щоб улегчити роботу грабителям і насильникам. От, так само і поліція просить носити документи, щоб їм було проще встановити вашу лічність і вимагати з вас 17 тисяч гривень. От. А якщо у вас немає документів, то що? А нічого. Встановити вашу особу вони не можуть. Відтак скласти протокол одразу вони теж не можуть. Єдине, що вони можуть, руководствуясь старим Совєтським кодексом, вони можуть вас на 3 години в поліцейський участок відвести. О! А тут починається саме цікаве. Із вашого дозволу я зацитую, тому що багатьом громадянам це буде важливо. Зацитую, якщо мене видно, видно, бо я тут просто включив собі підказку, щоб я не ввів нікого в оману. Зараз, секундочку, відкрию, що в мене трошки тормозить. Ага, є. Значить, дивіться. Кодекс, значить, відповідно про адмінзатримання. Да? Якщо вас, до вас застосовують адміністративне затримання, то відповідно повинні скласти протокол, в якому зазначається дата і місце його складення, посада, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка складає цей протокол, відомості також про особу затриманого, тобто про вас, час та мотиви затримання. Хочу підкреслити, що протокол підписується посадовою особою, яка його склала. І, до речі, це головна проблема, дуже часто цього не відбувається. А також затриманим, тобто вами. Вони вам знадобляться в суді, а суди, до речі, дуже часто стають на сторону громадян. Крім того, дуже важливо, що вам повинні роз'яснити ваші права. Це повинно бути зафіксовано в цьому протоколі. Вони повинні повідомити вторинну БПД, безкоштовну правову допомогу, тобто вторинну ланку, яка зараз на карантині, до речі, і дуже цікаво, як вони це повідомлять. Це повинно бути зафіксовано також в протоколі. Крім того, хочу нагадати, що ви можете написати в протоколі, що відповідно до статті 60 Конституції ви розказали поліцейським про те, що ніхто в цій державі, ані ви, ані вони, не зобов'язані виконувати завідомо неправомірних наказів там, і так далі, розпоряджень. От, вважаєте, що поліція вимагала з вас хабар, тому що вони залякували вас 17 тисячами гривень. Відтак просите розібратися в цьому внутрішню службу їхньої безпеки. Крім того, хочу нагадати, що відповідно до 39 статті Конституції ви маєте право на мирні зібрання, а відповідно до 64 статті Конституції обмежити це ваше право можна виключно на підставі надзвичайного стану. Мирне зібрання може бути у будь-якій формі.
Більше того, роз'яснення Конституційного суду говорить від 2001 року, говорить про те, що носить виключно це зібрання повідомчий характер. Відтак не регламентується, оскільки немає закону, форма і як ви повинні повідомити. Ви можете повідомити про ваш одиночний протест або одиночне зібрання, або про те, що ваша група там зібралася. Можете повідомити прямо на місці працівника поліції про те, що у вас відбувається відповідно до 39 статті Конституції мирне зібрання. Його заборонити не можна. Вам це знадобиться в суді. Можете це вказати так само в протоколі.